Мене звати Єва Наталія, я з України, місто Герой Херсон. Я дуже вдячна організаторам конкурсу Golden Time Talent за запрошення до участі у фіналі конкурсу. Завдяки цьому проєкту я знову змогла почати працювати, знаходячись далеко від дому. Знову почала вірити в свій талант і в свої сили. Особисто я дякую своєму менеджеру Євгенії за підтримку і допомогу. Я біженка з України і наразі проживаю в гарній країні Ірландія, місто Бьор, графство Офалі. Я дуже вдячна міс Марі Девіс і сім'ї Міддлтон, Крістоферу, Ентоні і Лорні за те, що вони стали моєю сім'єю і підтримують мене у моїй дорозі до мрії. Я дуже дякую Френсіс Коало за те, що вона прийняла мене до спілки художників Ірландії міста Бьор. Я дуже дякую моїм друзям з України. Де б ви зараз не були, я чувствую вашу підтримку і заботу. Дуже дякую моєму синові за любов і підтримку. Дуже дякую Ірландії, дуже дякую Україні. Слава ЗСУ, слава Україні! У своїх крафтових роботах я оспівую мальовничу, аутентичну красу України з її плодючими ланами, лісами та горами –